Ну, новий рік вже зовсім близько, у когось вона вже стоїть, хтось думає поставити. І, власне, ми зараз знаходимось біля нового ринку, де дуже багато ялинок тут зібралося. Розібратися нам допоможе Георгій, продавець цих ялинок. Георгій, так, розкажіть, по-перше, всі ялинки з чіпами? Всі ялинки з чіпами, з документами, звісно. А можете показати, як воно виглядає? От вони. От. Ну, документи у машини, от чіпи. Видите, от де чіпи? От. Ага. Вони, ми ціпляли, от, ну, не кожному, от вони. Видите, у кожному є чіп, документи, все як полагається. Скажіть, ну, от, яка ціна, от, починаючи від скільких до скільки? Починається від 150 гривень і вище, до 2000 гривень. Що я можу купити за 150 гривень? От, пожалуйста. Серйозно? Ось така ялинка коштує 150 гривень? Так. А це от який? Навіть скидки ділять, 120. Навіть за 120 можна? Так, слухайте, можна. Здається, я сьогодні піду звідси з ялинкою. А що це за вид? Це іменно ялка. От є піхти, от ці піхти. От це піхта, і рядом ялка. Ага. Да, тут їх три види. Ялка, піхта і сосна. А що більше беруть? Обично беруть найбільше піхту. Піхти дорогі, да. Піхти більше купують. Ось цих. От, давайте. А скільки така піхта стоїть? 400. Ось це 400, да. 400, так? А 350 його можна. Ну, смотри, кому. Ага, для пенсіонерів за 300 можна. Ага, беруть пенсіонери також, так? Беруть, ну, а наприклад, гарним дівчатам? Гарним дівчатам домой принесемо безплатно. Дівчата всі почули, знають, куди звертатися за безкоштовною доставкою, за гарними піхтами для дівчат. Дивіться, а от сосни, де у вас сосни? Сосни в тому краї. Скільки сосна коштує? Тож саме, сосна ще дорогі, ну, 300 гривень вище. Угу. Ну, там нету сосна за 2000 гривень. 800, 1500, 400, ну, такий район. А що зазвичай більше осипається, кажуть, що деякі ялинки осипаються? Ялинка, тому вони, я так розумію, дешевші. Так? От ялка, найшвидше не сипеться. Ну, та кімнатна температура, вона швидше сипеться. Угу. А її потрібно якось, можливо, в воду ставити? Ну, знаєте, я бачив, роблять такі, ну, просто, щоб воно стояло у воді. Вона я так довше буде? Я ніколи в воду не ставив ялку, але, говорять, треба воду ставити. Угу. Та більше буде стояти на воді. Ну і покажіть нам найдорожчу, саму найдорожчу, так, яка от красуня могла вкрасити будинок. О, і скільки така? Така стоїть 1600 гривень. 1600 гривень. Така 1600 гривень, метри 4. Можете зробити знижку на таку? Ну, можна скидки робити, звісно. Ну, якщо є реально покупатель, звісно, зробимо скидки. Угу. Тобто так же 1600 говоримо, за 1200 можна дати. Угу. А як зазвичай, от коли більше купують ялинки? Можливо, перед самим Новим роком, думаючи, нижче ціни? Після 25-го числа покупають. Ну, іменно торговля йде після 25-го числа. Зараз поки що. Зараз так, помаленьку. Приглядаються, так? Так, люди ходять, інтересуються, знають ціни, що, по чому. Угу. Не кожен же це дозволяє за 800 тисяч гривень ялку покупати. Ну, это я вам скажу так, в год один раз покупается же, это же не так, мы идем каждый день хлеб, колбасы покупаем или тоже мясо. Не жалко будет, конечно, дать в год один раз, там, вот сколько она стоит. А что потом будет с теми ялинками, яких не купили? Не купили? Выкидывали. Ну, уже такие, ну, это не те года, которые раньше, сейчас никто не возит. Сами видите, в городе что елка есть, нету ее. Угу. Люди уже сколько возили, выкидывали, это же деньги все такие, труд. Сейчас не так возится, оно же не так выгодно. Тут еще надо с каждым поделиться. Ну добре, дякуємо, Георгій. Отже, люди, визначайтеся з вибором, як бачите, дійсно вибір. Є навіть, о, це, а така скільки коштує? От така 70, от така 300, от така за 800. От, ліпута, красота. Видите, як це? Коротше, як бачите. Молодим дівчатам безплатно. Ну, можете адрес, скажете, можете приїхати. Дівчата молоді, ось така ліпота, краса чекає вас тут біля нового ринку. Можете обрати на будь-який смак.